поживаєте ви дикорослі гриби? Які? Дикорослі гриби. Ні. А чому? Не хочу. Я просто не грибник, я їх не собираю, я не сильно їх люблю. До лісу взагалі не ходите за грибами? Ні, не хочу. А які гриби споживаєте? Шампіньони магазинні. Так, да, споживаємо, тільки у нас грибник, мужчина, він знає. Я мало знаю, і потім я не собираю зараз в останнє час. Він знає, тому собирає. Це ваш чоловік збирає? Ні, коли-то ми цим, як би, прогулка така. Ну, тяжело, коли довго, мені не подобається. Просто цікаво, знаєте, це ж дари природи, Божі дари. Ні в якому випадку. Чому? Тому що я не розуміюся на грибах і боюся їх збирати. І через те в мене найулюбленіші шампіньйони. Що готуєте шампіньйонів? Тушкую, можу зробити піцу з шампіньйонами. А такі там білі, польські гриби не збираєте? В нас родичі збирають, ну вони розуміються на них. То ми входимо до них та куштуємо. Вдома – ні. Не знаю, чи на щастя, чи на жаль. Ну, споживаю, я ще знаю, які. А де берете гриби? В лісі. Де на Черкащині найбільш грибні місця? Ну, на Чигиринщині, мабуть. Я так думаю. Скільки найбільше вдавалося вам полювати грибів і які? Ну, небагато. Кілограми два, може бути. Білий, в основному. Польський білий. А як відрізнити білий гриб і польський, скажімо, від всяких поганих грибів? Ну, не знаю навіть, що вам сказати по цьому питанню. Спитайте спеціаліста. Ні. Только те, которые я более-менее знаю, как бы уже. Ну, собирали, ездили на выходных белый гриб. Это уже известно, все, поэтому мы его едим без проблем. А где собирали еще багато? Ну, мы ездили вот в сторону Чигирина с друзьями. Ну, много. Если знать места, то их всегда найдется и желание. Вы нам места не расскажете, грибни. Ну, честно говоря, я была сопровождающим более. Человек знает места, ну, в сторону Чигирина, там леса много. Ну, можно найти все. А что готовила с белых грибов? Готовила суп. И потом также жарила с луком. Поэтому у меня семья любит все суп. И грибочки вообще, блинчики делаем, наличнички с грибами. Все, грибы везде уходят. Иногда да, но больше, конечно, мы белые грибы. Шампіньйони потребляємо, більш надіжні. А коли востаннє були в лісі, які гриби збирали? Востаннє в прошлому году були, в цьому году ще не були. Ще не відкривали грибний сезон? Ще не відкривали. Так що от вихідні поїдемо на дачу, то будемо відкривати. А де у вас дача, де грибні місця? Хвилівки. Хвилівки є, ліс сосновий і смішаний ліс, так що там гриби є. А які збираєте? Зонтики собираємо, польські собираємо і бабки такі, обичні такі не собираємо. А як ви не ростуть? А як ви відрізняєте їстівні гриби від поганих, отруйних? Ну, уже, як говориться, опит какой-то, да, по-другому не определиш. Як можна розпізнати, що то бліда поганка, а то мухомор? Ні, ну, блідні поганки, є блідні поганки, ми, які не знаємо, ті не беремо. Так що тут тільки надіятися на...